До Чернівців з робочим візитом прибув уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Головна мета приїзду – зустріч із сім'ями військовополонених та осіб, зниклих безвісті. Зустріч провели без преси, з міркувань безпеки. На офіційному заході Дмитро Лубінець прокоментував ситуацію з побиттям 34 ухилянтів, затриманих на Порубному, роботу ТЦК та булінг у 5-й Чернівецькій гімназії «Інтеграл». На зустрічі з омбудсменом була наша знімальна група. За два роки повномасштабного вторгнення повернули з російського полону понад 3 тисячі українців, серед них 147 цивільних. У Чернівцях у п'ятницю, 15 березня, з Дмитром Лубінцем зустрілося майже 300 сімей військовополонених та зниклих безвісти. Точної цифри полонених омбудсман не розголошує. Ми це робимо свідомо. Це одна з тактик, яку ми використовуємо. Росіяни не знають, скільки їхніх в полоні. Ми це не називаємо. Вони нам не кажуть, скільки наших в полоні. Тому це, знаєте, такий елемент тактики, як ми повертаємо своїх додому. Ніколи ніхто з органів влади не буде до вас звертатись, до родичів військовополонених, осіб зниклих безвісти, щоб була надана якась матеріальна винагорода. Ніколи. Крапка. Дмитро Лубінець прокоментував ситуацію з затриманням 34 ухилянтів на КПП «Порубне». Я коли побачив особисто це відео, я не зрозумів, це були озброєні люди? Ні. Вони скоювали правопорушення? Ну, на думку правоохоронців, безумовно. Будь ласка, затримуйте. В рамках кримінального процесуального кодексу надавайте їм статус підозрюваних, відкривайте кримінальне провадження і робіть. Чим була пов'язана така надмірна жорстокість? Ну, коли відео, причому самі засняли це відео, коли на землі лежить ця людина, хтось підбігає, він же знімає, починає бити по голові, в тому числі ногами. Я всім нагадую, що згідно законодавства України людина є невинуватою, поки інше не встановлено рішенням українського суду. Презумпцію невинуватості ніхто не відміняв. 8 людей офіційно звернулись до Національної поліції щодо побиттів і зняли побої. А знаєте, що одна людина намагалась порізати собі вени? Тому що вже не могла, за її поясненням, це був хлопець, він сказав, мене так били, я вже не міг витримувати, я вже готовий був просто померти. За словами Дмитра Лубінця, до нього надходить чимало скарг з приводу порушення прав людини працівниками ТЦК, але такі порушення не вважає систематичними. У нас був випадок, коли до нас надійшла заява, що хлопець спригнув з 3-го поверху. Так, ми відправляли моніторингову перевірку, все перевірили, і навіть потім він сам визнав, тебе хтось, ну, почали на тебе тиснути, бити, тобто, чому ти спригнув? Тобто, є в діях представників ТЦК порушення? Він сказав, та ні, не було, я сам вирішив випригнути. Прокоментував уповноважений з прав людини напад на представників ТЦК у Вижницькому районі. Наскільки мене проінформовано, то двоє цих чоловіків, вони взяті під варту. Ми розуміємо моральний аспект. Так, мене проінформували, що оцього чоловіка, який нападав, що у нього племінник, він вважається давно вже особа зникла безвісти. Але ми не можемо собі дозволити просто поринути в анархію. Ми розуміємо моральність, але при всій повазі нам не може давати моральний наш стан як, знаєте, індульгенцію для всіх кримінальних злочинів. Хлопці теж виконують свою роботу. Дотримуватися закону Дмитро Лубінець закликає не лише цивільних, а й представників правоохоронних органів. Прокуратура, на мій погляд, це один з органів, який в тому числі повинен реагувати на порушення прав людини і громадянина в Україні. Але інколи я спостерігаю за діями прокурорів, коли, на мій погляд, вони самі порушують такі права. До суду переданий один обвинувальний акт. Дійсно, це був один обвинувальний акт щодо перевищення службових повноважень працівником патрульної поліції, які при затриманні особи, ну, певним чином перевищили свої службові повноваження, вже є вирок суду. Але хочу сказати, що ніякої системності
порушень в діях працівників поліції тут немає. Ну, звісно, це все можна перевірити. Я зараз говорю про дані, які відповідно є в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Але щодо звернень, то тут нічого не можу сказати. Можливо, дійсно такі звернення надходять. Я можу коментувати тільки те, що є в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Я сказав, що отримав 130 звернень від людей щодо можливого порушення їхніх прав, а саме побиття представниками Національної поліції. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець побачив порушення й у Чернівецькій обласній психіатричній лікарні. Ми приїхали з моніторинговим візитом і встановили, що в закладі, який розрахований на 360 пацієнтів, перебуває 490. Норми, санітарні норми на одну людину повинні складати не менше 7 метрів. Це рекомендація. Станом на зараз там 3,6 метра. Навіть в їдальні стоять ліжка, людини сплять, але продовжують приймати їжу. Я вимагаю в рамках свого мандату, щоб дійсно була реакція. Окремим напрямом роботи Дмитро Лубінець називає захист прав дітей. Зокрема, представники уповноваженого минулого року відреагували на ситуацію у Магальському будинку-інтернаті. Мої співробітники забрали в Київ, в Ахмадет, був змінений керівник, було виділено додаткове фінансування, були виділені додаткові штатні одиниці, були залучені міжнародні партнери. І наскільки мене проінформовано, то по відношенню до попереднього керівника відкрите кримінальне провадження. На контролі у представництві Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини і ситуація у 5-й Чернівецькій гімназії «Інтеграл». Я впевнений, що керівництвом буде прийнято кадрові рішення. Які? Це не моя зона відповідальності, я буду дивитись, як вони це зроблять. Чи треба на це реагувати? Безумовно. Чи можуть собі дозволити дорослі по відношенню до дітей подібні речі? Ні. У 2024 році у Чернівцях планують відкрити Центр захисту прав людини. Загалом за минулий рік на Буковині було понад 1000 звернень стосовно порушення прав людей. Нині ці питання в області розглядає представниця омбудсмена Ірина Ісупенко. Вона проводить прийом громадян щовівторка. Олена Крічко, Ярослава Боячук. Новини Сі4.